навіть математичні дисципліни, це філософія українського спрямування, де вивчалися українські філософи. Ті молоді студенти, які були в Українському католицькому університеті, потім стали носіями тих українських ідей, і без перебільшення можна сказати, що цей внесок був також у відродження нашої державності, нашої національної свідомості на початку 90-х років. І чому саме заповіт є тим документом, який кожен українець, кожен, ми так запропонували, щоб кожен випускник української школи його отримав, і не просто отримав, прочитав і мав зі собою, вступаючи в доросле життя, торуючи собі життєву дорогу, вступаючи у вищі навчальні заклади. Це не просто резюме життя цієї людини. Це не просто якісь вказівки, мудрі, добрі. Там є закладене серце свідомого, щирого українця, який будує життя на тих вічних цінностях.